кінці грудня минулого року Верховна Рада включила Закарпатську область в експеримент, який передбачає спрямувати 50% коштів від перевиконання митницею щомісячних планових надходжень на ремонт доріг. Лише за перший квартал 2017 року в бюджет області для цих цілей вже надійшло не менше 20 мільйонів гривень. Цього року ремонтні роботи мають розпочати на трасі Синевир-Колочава-Буштино. На сайті Держзакупівлі вказано, що ремонт має бути поточний. Маємо плани, вже проведені відповідні тендерні процедури. Будуть відновлюватися частково транспортне сполучення дороги Колочава-Буштино, мається на увазі біля Вільшанського водосховища. Тільки сьогодні завершила роботу комісія, там буквально з дня на день розпочинають підготовчі роботи до капітального ремонту дороги. Хоча капітального ремонту заслуговують набагато більше кілометрів автошляху, дорога до Вільшанського водосховища вражає кількістю і глибиною ям. Села Забрідь та Вільшани, відстань між ними не менше 7 кілометрів, а якщо зважити, що капітально планують відремонтувати лише 2 кілометри, то тут буде лише поточний ремонт. Як можна залатати суцільне бездоріжжя – загадка. Місцеві жителі кажуть, дорогу навіть ямково не ремонтували більше 3 років. Тут дірочку залатають і пішли. А взагалі 3 роки подряд не було. Дійдуть до сусіднього села, Забрудь, не вистачає солярки. До речі, на ремонт автошляху Синевір-Колочава-Буштино виділили чималу суму коштів. Загальна вартість тих робіт – 10 мільйонів гривень. На сьогодні, у цьому році, плануємо відремонтувати капітального ремонту дороги протяжністю біля 2 кілометрів. Сума виділена 1,5 мільйона із державного бюджету за рахунок Державного фонду регіонального розвитку і 160 тисяч як співфінансування із районного бюджету. Наскільки дієвий буде поточний ремонт на цій ділянці автошляху, покаже час. Проте всі підрядні організації мають давати як мінімум рік гарантії на свою роботу. І якщо ж все ж таки асфальт не переживає зиму, то мали б відновлювати за свій кошт. Це б і витрати бюджету економило, і виконавців до своєї роботи спонукало б ставитися відповідальніше. А контролювати б це мала в першу чергу адміністрація, адже вона є замовником та розпорядником коштів.